Запросили их состав. Они хотели вот таких поиграть, запустить типа питание. Дешевый флаг. А, дешевый флаг супермаркета за овер на равнице. Бату продали здесь. Так, звоночка. Вот так мы уезжаем с Львова. На Десне. Фирменном возрастном поезде. Когда-нибудь в этот город меня собака просит. Да, там, дорогие, не с тобой с Марсом проезжаем.
Zaten kadar ne için üstünde sınav da var aslında bence yani. Oyunu var aşağı. Aa ne diyorsun? Geçtim. Hı? Geçtim. Sonra. Ha? Sonra. Geçtim böyle de ya. Yapmadım da sen sana koyayım. Geçtim. Ben başardık ya. Geçtim. Sen de para tutuyor bir test olsun. Sen de böyle de buradan gel sana. Я так работал на фирме, как протест по еще предприятию, без пойти в Малышко, а я официальное расположение не пускали, как говорится, в Чемьянской области, потому что это чисто как область, все мы расположили. Это реально Чемьянская Россия. А так они всегда лежат там же. Там же? Там же. Державное место, по которому там не ничего нет. Ahora no puedo desarrollar este sistema de igual que voy a conseguir. ¿Es una más para pagar esta nueva? ¿No? ¿No para la AES? No. Ah, no es cierto. ¿Año de qué? ¿Para iniciar el jueves o el domingo? Когда был пропускан, даже без аромата, на эти атомки, которые через Беларусь я вот с этого слова течет. Прямо до сих пор. Нужно будет залезть в университет этого состояния на квартире. Только нелегально было запрыгнуть. Как местные рассказывали, если штрафануть, то перестали ее штрафовать. Если минимальная 800, то лучше тебя штрафануть. И дешевле все равно. Це другий купе, так? Угу. П'яте місце оце, так? Угу. Добре йде. Бачиться, так? А? Сумка воно так, якщо не мешає, то дайте вже так. Ото саме попсати тут поки що. Давайте на подмайо. Ні-ні-ні, давайте подмайо. Тут там, там вообще пусто. Thank you.
Thank you.
30 тепер платять кожен рух за зберігання десь такого стоїть у Братиславі. Я ще не робила. Там все зберігається. Зберігається. Що якщо не дай Бог щось, бо треба якийсь орган, то не беруть таку процент вибиращу. Молодці. Так? То тепер на руках ушла. Так? Все добре, що всі гамдони наші прийняли, то вже легше буде. Чоловік, знаєш, ну, котрий нормальний, блядь, а що ти там, під якийсь період, блядь. Ну, так. Та хоч щось здорове з нього забере. Це може здоровому, розумієш, написати, бо якщо, наприклад, от, і тобі потім орендують безплатно. І операцію ти роблять безплатно. Розумієш? Так, якщо напишеш, ти даєш, так, ти свій даєш, і от сталася біда, не дай Бог, тої людини, йому роблять операцію безплатно, і його надають. Євро це не видиш, не? Кіндуляю. Ніколі її. Є і вузька колейка, віж, не ти. А ти що? Бурити подати, чи ні? Ні, це. Треба брати. Щось є зробіння, видиш? Є, видиш? Внутрі. То не обратно, а може. Де? То, наверное, так буде. Просто, що в нас даний не є. У середині. Колись, да? Ополон така, а у середині така. Де? Звонку наша, а внутрі євро не трапляє. Не, і за то ми запахали два в одному. Так? Так. Зумно, блядь. Я не перемітив ті колеса, блядь. Стрілки перерядив, заїдемо так. Ні, не пиздав. Я тобі євро. Дальше йде. Що? Та все гускоє. До кінця йде. Так до кінця тунеля це і далі. Ні, не лишки. Його бо інше було не вкрили. Там мали будуть продовжати. Зараз посмотрю. Він довгий. ВЛ-80 товарняк. Ну, локомотив, що переводить товарняк. Понятно. Ну, зелёные такие пусты. Часть. Видишь, все закінчення. И потом будут его бачити дальше. Нас
у нас машини є на чому повезти чоловіка, скажи. Та не доста було того, його один мерседес пригнати, бронірований, хоч з ним на його. А не цілий тот, блядь, кортеж його. Поїзд ще дай прийшов з Києва тут. Поїзд прийшов із Києва тут, їхній спеціальний сюди Оловець, було сюди довезти. А тоді хороші, тільки хто на топлі гроші, чуєш. Воно, блядь, вийшло, блядь, залі тоді в доску. Проводник тьоска. Казав, подає нам номера, а вдруг мама пішов. Кажу, давай, давай. Не годиться. Коли не є біліти, 100%. Я так набрав у тих 81-му ЗСВ, це мій 8-й гондіво. Та не набрав, звільнення. Та теж, коли екстрений служив, тринь, блядь, зарані. Все, рано, чекаємо, заберемо. Скажи, ти уже не бачу, скажу, то.
у туннеля проезжали в новом? Но? Когда вы уже отъехали в туннель, но проезжали? Называется на П, я забыл, что вас нормально. Да. Я его достал на камеру. Да? Да. Порошенко. А, ну да, Юсенька тоже поздно. Порошенко прижил, открывал его. Не было открытия, зато прокатился как раз. Нет, это было, он открыл. Найди в Ютубе. Набери вид. Всеми этими пейзажами. Ну да, он не торопится фактически. Нет, ну сейчас снова. Thank you.
Thank you.
Красиво очень. А вы, получается, видите постоянно эти виды, когда едете, да? Все время здесь. Именно в этом вагоне? Да. Вам повезло. А я первый раз это вижу. Я никогда не был ни в Закарпатье, ни в Киеве. А то вы хотите знать. Такой парус спускается, красиво очень зрелище. Thank you.
На другому пероні проводиться посадка на фірмовий поїзд «Десна» номер 82 сполучення Ужгород-Київ. Нумерація вагонів починається з західної сторони вокзалу. Поїзд відправляється о 22 годині 50 хвилин. Train 82 Užhorod to Kyiv departing at 22:50 is ready for boarding at platform 2. Car numbering begins from the western part. Platform entrances are located in the cars. Блин, красиво. Львов, собственно, это сам. Thank you.
починається з західної сторони вокзалу. Поїзд відправляється о 22 годині 50 хвилин. Train 82 Ужгород to Kyiv. Departing at 22:50 is ready for boarding at platform 2. Car numbering begins from the western part. Platform entrances are located in the south.